Селу Ситниця Маневицького району виповнилося 240 років. Населений пункт постав 1774-го на землях польського графа Зигмунда Красницького. Шануючи історію села, його жителі урочисто відзначили ювілейну дату. З цієї нагоди у Ситниці відбулися конференція та концерт. Урочистості з нагоди 240-річчя Ситниці відбулися в місцевому будинку культури. Готувалися до свята усім селом. Вчителі й учні шукали матеріали з історії населеного пункту, готували концерт. З нагоди ювілею також організували конференцію, на якій місцеві вчителі та краєзнавці розповіли землякам про минувшину села. Перша літописна згадка досить недавно в селі Ситниця, але я би скоріше відніс би, що саме від кургану і десь видно сюди люди вже почали розселятися і дійшли до таких меж, де зараз є населений пункт. Село Ситниця дає назву Воля Ситня, тобто тут вже живуть набагато кращі люди. Зі слів директора місцевої школи Миколи Власюка, жителі Ситниці були активними борцями за незалежність України. Тут на Поліссі склали і вперше заспівали повстанці пісню із словами «Народ весь піде, Бандера поведе до переможного чину». Особливо швидко розгорнулися події, коли в Колках була організована повстанцями своя республіка. В республіку входило 20 сіл, в тому числі і наше село Ситниця. А ще село славиться талановитими і співучими людьми. Хочеться надіятись, побажати, що наші учні, молоде покоління буде продовжувати славні традиції наших батьків, дідів у музичному мистецтві. Підтвердженням того, що молоде покоління шанує традиції та любить українські пісні, став концерт, приурочений до знаменної дати.